Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му каналі. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. В Ужгороді пікетували обласну прокуратуру. Подробиці – далі у випуску. Понад 200 картин закарпатських митців. В обласному центрі відкрилася виставка з нагоди Дня художника. У Закарпатті стартувала першість України з гандболу. Ужгородські «Карпати» вступили у боротьбу за четвертий титул чемпіона. Закарпатські школи до нового опалювального сезону готові, стверджують обласні чиновники. Необхідний ремонт котелень та заміну котлів провели у 63 закладах. Роботи закінчили ще до початку навчального року. Зараз працюють над економією затрат енергії у навчальних закладах краю. Для цього в 60 школах області встановили котли на електриці та альтернативних видах палива. Ще у 28 навчальних закладах готують документацію для встановлення аналогічного опалення. Актуальним зараз є питання завезення дров, а також вугілля для роботи котелень на альтернативних видах палива. Наразі, попри вимоги в 40% на початок опалювального сезону, у нас є понад 60% запасів по вугіллю і приблизно майже 60-59,5% – це запаси по дровам. Знову пікетують. 8 жовтня активісти провели акцію біля Ужгородського СІЗО. Вже 9-го – біля обласної прокуратури. Скарги пікетувальників не змінилися. Говорять про неналежне утримання в'язнів та затяжні судові процеси. До активістів вийшли представники прокуратури. Про протест розкажуть наші журналісти. Наступного дня після пікетування Ужгородського СІЗО з десяток активістів зібралося біля обласної прокуратури. Вони переконують, значну кількість осіб утримують в установі виконання покарань незаконно. Вже практично 3 роки, як мій брат сидить, справа є сфабрикована співробітниками міліції, але прокуратура, як наша обласна, так із Києва теж. Все время говорили, що все чітко, все нормально. З такого ж приводу на пікет прийшла і Марта Чедрик. Жінка демонструє численні листи-запити до правоохоронних органів. Уже зверталася і в київську прокуратуру, і сюди. Кожен місяць пишемо жалоби, звертаємося. Присутні вимагали зустрічі з прокурором області. Виявилось, він у відрядженні, тож до пікетувальників вийшов перший заступник Роман Балита. Кожного, хто має до нас скарги, хто має до нас звернення, хто має якісь проблемні питання, кожного готовий прийняти, кожного прийняти звернення, скаргу до розгляду, розібрати ситуацію і в встановленому порядку проінформувати. Та на прийом до заступника прокурора активісти та родичі арештантів не пішли. Обіцянки посадовця розібратися у кожній справі пікетувальників не задовільнили. Розповідають, таке чують не вперше. Тож планують 19 жовтня провести подібну акцію у Києві біля адміністрації президента. Тільки 9 жовтня в Ужгороді можна було придбати унікальний маркований конверт. Його погашали спеціальним штемпелем, виготовленим до Всесвітнього дня пошти. Конверти з оригінальним знаком розлетяться по всіх куточках України. Водночас ужгородські поштарі влаштували свято і для учнів початкових класів. Деталі у наступному сюжеті. Подарунок філателістам. У четвер в Ужгороді всі поштові конверти відправляли з унікальним знаком. Виготовили його спеціально до Дня пошти. Саме 9 жовтня 1874-го у Швейцарії представники 22 країн заснували Всесвітній поштовий союз. Для того, щоб відмітити це подія по-почтовому, почта в своєму амплуа випустила спеціальний конверт, который на сегодняшний день очень актуален и под названием «Украина, единая Украина, единая страна». Місцеві філателісти вже оцінили новинку. Також більше сотні прихильників марок по всій Україні замовили унікальні конверти. Їх доставлять саме поштовим сполученням. Це має особливе значення. Ну, я як голова товариства, хочу, не хочу, я зобов'язаний колегам всієї області відправити, хто потім відправляє нам. Так що в мене тут велика пачка, яку я зобов'язаний відправити. Це ж дружба, спілкування і допомога колегам. Уже у п'ятницю спеціальний штемпель відправлять до Києва. Там його за традицією знищать. Водночас у Всесвітній день пошти по всій країні проходила акція «Україна єдина». Не виключенням став й Ужгород. На міській площі поштовій для дітей влаштували свято.
Хочемо побачити думку дітей, як вони бачать дану акцію «За мир в єдиній Україні», як вони бачать мир в єдиній Україні. Той вислів, яким зараз дуже популярний «Україна – єдина країна». І тому ми попросили дітей, аби вони намалювали, як воно є «Україна – єдина країна». Більше 50 дітей крейдою розмалювали плити на Поштовій площі. Маленькі закарпатці бачать Україну по-різному. Ми тут намалювали герб України, прапор України і написали, що слава Україні. Я там малюнки малювала і з ними малювала прапор. За свою творчість усі діти отримали подарунки, а ужгородці мали нагоду помилуватися патріотичною площею. 9 мільйонів українців хочуть мешкати в Америці. Саме таку кількість анкет для отримання грін-карти заповнили наші співвітчизники. Щороку уряд США видає 50 тисяч імміграційних віз. Статистику озвучив віце-консул Сполучених Штатів Америки Роберт Скотт під час візиту до Ужгорода. На Закарпатті американець зустрівся із студентами та презентував візову та студентську програми обміну. Право на навчання та працю в Америці. Потрапити до країни закарпатцям дозволяє грін-карта. Отримати її можна безкоштовно. Необхідно лише оформити електронну заявку до 3 листопада. А для студентів є можливість отримати візу до США під час літніх канікул. Тоді діють спеціальні міжнародні програми обміну. Популярна програма обміну студентів Summer Work Travel, за якою видається віза J. Що потрібно, щоб навчатися у вузах? По-перше, потрібно знайти університет, до якого хоче вступити студент. По-друге, потрібно, щоб у студента було достатньо фінансів, щоб оплатити навчання. Можливе отримання і стипендії від уряду. Тоді навчання безкоштовне. Юлія – майбутній графічний дизайнер. Дівчина прагне досконало вивчити англійську мову, відтак взяти участь у студентській програмі обміну. Це щось нове для мене, це якась нова інформація. Я зацікавлена у подорожах і різноманітних програмах. Я б хотіла спробувати, бо це знову ж таки щось нове для мене. Це новий досвід, нові люди, нові знайомства. Вже 10 років в обласній бібліотеці діє центр «Вікно в Америку». Це один із проєктів американського посольства. Тут кожен охочий може більше дізнатися про країну. Інформацію про різні програми обміну, про якісь цікаві програми, які організовує Америка, або про різних іноземців, які перебувають зараз тут, культурні заходи, різні цікаві презентації і так далі. Під час зустрічі з віце-консулом студенти мали можливість поставити питання, беручи до уваги конкретну ситуацію і плани на майбутнє. Міжнародний форум в Ужгороді. В обласному центрі зібралися ветерани з нагоди відзначення цьогоріч 70-ї річниці визволення України і Східної Європи від німецько-фашистських загарбників. На форумі представники не тільки з України, а й Словаччини та Польщі. Історичні праці та наукові доробки під час форуму обговорили майже півсотні учасників заходу. Опісля поклали вінки до пам'ятника воїну-визволителю та монументу на пагорбі слави. Офіційно відзначать річницю звільнення України з закарпатські ветерани наприкінці жовтня. То, що сьогодні приїхали представники ветеранських організацій з різних регіонів України, делегація Словакії і Польщі, це говорить про те, що вони цінять. І якщо б сьогодні в Україні добре пам'ятали історію минулого, то я думаю, щоб не було сьогоднішньої ситуації, яка є в Україні. Художники Закарпаття відзначають професійне свято. 160 митців представили понад 200 полотен на обласній виставці. Серед робіт – картини як професіоналів, так і аматорів. Боротимуться вони за обласну премію імені Йосипа Букшая та Адальберта Ерделі. Більше розкаже наша Наталя Ігнаці. Закарпатські митці святкують День художника. З цієї нагоди 9 жовтня в обласному художньому музеї імені Йосипа Букшая відкрили щорічну виставку. На ній представлені роботи живопису та скульптури. Натомість у музеї архітектури і побуту закарпатці можуть оцінити роботи з графіки та декоративно-прикладного мистецтва. Крім того, в галереї Ужгород, нашій галереї, проходить виставка «Закордонні подорожі». Тобто, виходить такий творчий трикутник виставочний, де можна побачити дуже багато матеріалу.
Участь у виставці беруть 160 художників. Вони презентували понад 200 робіт. Василь Вовчок бере участь у мистецькому заході вже більше 30 років. Цього разу представив пейзажні роботи. Ужгород – гарне місто, і виставка в Ужгороді знаходиться. І чим далі, тим більше відкривають для себе красу нашого міста, і тому є робота – це міський пейзаж. Хоча я такий, можна сказати, більш верховинський художник, що я малюю пейзажі з натури. Синевир мені подобається. Виставку відвідали і художники-початківці. Замість уроку образотворчого мистецтва прийшли подивитися на роботи закарпатських художників. Живописи, наприклад, дуже гарно, красиві також. Ну, я здивована. Мені подобаються всякі змішані картини. Подобається пейзаж, на якому було намальовано в лісі берез. На заході побувала і генеральний консул Словаччини Янка Бурянова. Відвідує виставку третій рік поспіль. Зізнається, вже стала шанувальницею закарпатських художників. Найбільше їй до вподоби картини Володимира Микити. Планує придбати його роботу для домашньої колекції. З повагою і шаною ставлюся до всіх закарпатських художників та митців. Фантастична виставка. Знаю, що можна буде придбати картину. Для мене це справжнє свято. Купити роботи можна буде 10 та 11 жовтня. У залах, де виставляють скульптури та полотна, відбудуться мистецькі ярмарки та аукціони. Половину вилучених коштів з торгів перерахують на потреби закарпатського тербатальйону. Кожен жертвує, хто чим може. Ми жертвуємо своїми працями і фінансами. Загалом за 3 місяці благодійних продажів закарпатським художникам вдалося вилучити 170 тисяч гривень. Великий гандбол в Ужгороді ввечері 9 вересня в спорткомплексі «Карпати-Арена» стартував з'їзний тур жіночої суперліги. У першому матчі на майданчик вийшли карпатівки та гравчині херсонської дніпрянки. Вже у п'ятницю ужгородки зустрінуться з принциповим суперником – львівською галичанкою. У суботу відбудеться останній матч туру. У спорткомплексі «Юність» зустрінуться гравчині дніпрянки та галичанки. Вже 18 та 19 жовтня «Карпати» зіграють Єврокубковий матч. У спорткомплексі «Карпати-Арена» ужгородки зустрінуться з лондонським клубом «Олімпія». Це все наразі. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре!